О 9:20 біля Запорізької міської ради оголосили старт акції «Святий Миколай-2022». 70 студентів у новорічних костюмах Санта-Клаусів готові вирушати зі святковими привітаннями і подарунками. Моя мета – дарувати щастя людям всім в місті Запоріжжя, особливо діточкам, вони цього потребують, тому саме я тут. Мені це подобається, я ще з 5 класу, мабуть, у школі постійно на новорічні свята відігравав роль Дід Мороза, потім це було на моїх сільських святах, тому мені це подобається, це саме найкраща роль для мене. Вважаю, що ці акції у нас виховують декілька спектрів можливостей, та це як патріотичне виховання. Я вирішив взяти участь, тому що це благодійна акція, та подарувати дітям радість. О 9:30 помічники Святого Миколая на прикрашених автобусах вирушили до 7 районів міста. Зокрема, у Шевченківському завітали до родини Пазухіних. Що тобі сподобалося? Розкажи. Ну, оцей подарок. Ти любиш Солодосі? Так. Да. Звісно, для нас це дуже приємно. Звісно, для нас це дуже приємно. Добре, адже ми зараз лежимо, нікуди не ходимо, нічого не бачимо. Він лежить вже 3 роки. Як він може піти на ялинку? Я його тільки на руках ношу. У нас діагноз Пертеса. Ходити не можна, сидіти не можна, тільки лежати і все. Нам надає списки центр реабілітації наш Шевченківський. 47 осіб, у нас 47 діток. Да. І 47 у вас одразу? 10. Не всі виявили бажання поздравляти дітей саме вдома Санта-Клауси. Деякі батьки приходять, забирають подарунки в управлінні. Благодійна акція «Святий Миколай у Запоріжжі» відбувається 5-й рік поспіль. Цьогоріч на неї з міського бюджету виділили 192 тисячі гривень, сказав секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Солодкі подарунки отримали діти з 51 родини. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.